З 9 години 45 хвилин розпочався пропуск учасників ЗНО на пункт тестування. Цьогоріч на півгодини раніше, ніж минулі роки. Через карантинні обмеження змінились організаційні моменти. Дистанція між учасниками 1,5 метри, усі в масках, учасники вимірюють температуру. Перевіряємо температурний режим і обробляємо руки санітайзером. До 30 секунд обробляємо руки по тривалості. В обласному центрі на пункті тестування номер 132 у Хмельницькому економіко-правовому коледжі МАУП планували складати ЗНО 210 учасників. Про це сказала відповідальна за цей пункт директорка закладу Валентина Парандій. За її словами, до організації процесу залучено 35 осіб. Поскажіть, будь ласка, паспорт і сертифікат. Приспосіть, будь ласка, маску, щоб змогла переконати, що це саме. Сьогодні складатиме ЗНО Марина Кучерук. Вона учениця Старокостянтинівської ЗОШ номер 8. Сьогодні складаю математику, також буду складати українську мову та англійську мову. Обрала, бо вони мені підходять на спеціальність перекладача. Зараз трішки хвилююсь, готувалась до англійської мови роки 2-3, до української та математики трішки менше. Ще один учасник ЗНО – Павло Ярмохін. Він зі Старокостянтинівського ліцею. Каже, крім математики, складатиме англійську та українську мови, історію України. Складаємо їх, тому що вони необхідні для омрійної спеціальності в омрійному вузі. Військовий переклад, військова справа, військова журналістика. Хлопець розповідає, сьогодні взяв з собою 4 захисні маски та необхідні документи. Сертифікат, паспорт, запрошення, так само всі засоби для захисту, тобто маски, антисептик та рукавички. Із зачиненої кімнати освітяни з представником поліції забрали контейнер з тестовими завданнями. Мають бути присутніми відповідальний за пункт тестування, помічник відповідального, уповноважена особа Вінницького регіонального центру та 2 старших інструктора з першої та останньої аудиторії. І працівник поліції охорони, який відслідковує, щоб все відбулося відповідно до інструкції. На цьому пункті тестування складатимуть ЗНО в 14 аудиторіях по 15 осіб, додає Валентина Парандій. На розв'язання завдань дається 180 хвилин. Підготовка є не дуже простою, тому що це вперше такі особливі умови, а ми в першу чергу маємо забезпечити безпечність учасникам. І маємо забезпечити психологічний комфорт для того, щоб дитина сконцентрувалася і успішно написала тестові свої завдання, тому що ми розуміємо, що від цього залежить успіх вступу у заклад вищої освіти. Працюю в міській дитячій лікарні педіатром, а сьогодні міряла учасникам температуру Мирослава Терлецька. Каже, одну дівчину сьогодні не пропустили до складання ЗНО. У неї була температура 37,5 градусів, допустима 37,2. На початку сьогоднішнього дня я прийшла, поміряла всім присутнім працівникам температуру, далі було вимірювання всім учасникам температури. Уповноважена особа Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Тетяна Сидоренко каже, цьогоріч отримати шкільний атестат можна і без ЗНО. В цьому році складають зовнішнє незалежне оцінювання учні для вступу у вищі навчальні заклади. Якщо є заява батьків або заява повнолітнього учня, він може скласти державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Десь на 30% учасників буде менше в сесії ЗНО. В зв'язку з тим, що не всі учні бажають вступати у вищі навчальні заклади. Не з'явились на пункт тестування в МАУП 27 учасників. В одного підвищена температура. Скільки всього учасників ЗНО з Хмельниччини склали тестування, наразі невідомо. Наступне тестування відбудеться 30 червня. Складатимуть українську мову та літературу. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.